Покращення Криму обіцяє російський прем'єр Дмитро Медведєв. Він відвідав півострів і захопив з собою половину своїх міністрів, аби ті на місці могли розібратися в ситуації. У Сімферополі Медведєв провів виїзне засідання російського уряду. Виступаючи, обіцяв підняти пенсії, зарплати в Криму до рівня російських, тобто вдвічі. І усе за рахунок спецдоплат. Прийнято принципіальне рішення у доведенні пенсій в Криму до середньоросійського рівня за счет специальной доплаты. Такой подход мною согласован с президентом страны. Аби Крим не став для Федерації тягарем, на півострові створять спеціальну економічну зону. Придуманий Москвою експеримент передбачає спрощення адмінпослуг, зменшення кількості податків та урядову підтримку компаніям, котрі вкладатимуть гроші в економіку Криму. Це дозволить півострову збільшити кількість інвестицій та розвиватися без дотацій. Ми прийняли рішення про створення тут особливої економічної зони. Це дозволить використовувати в Криму спеціальні таможені і налогові режими, а також мінімізувати адміністративні процедури. А от у Міністерстві закордонних справ візит Дмитра Медведєва охрестили порушення міжнародних норм та домовленостей. Кажуть, візит іноземного чиновника на нашу територію треба було узгоджувати заздалегідь. За словами речника вітчизняного МЗС Євгена Перебийноса, російська сторона вже отримала гнівну ноту від міністерства. Міністерство закордонних справ України у переданій сьогодні російській стороні ноті висловило категоричний протест російській стороні, наголосивши, що перебування офіційної особи іноземної держави на території України без відповідного та завчасного узгодження з українською стороною є грубим порушенням існуючих норм міждержавного спілкування та усталеної практики міжнародного протоколу. У Москві тим часом створили спеціальне міністерство у справах Криму. Відповідний указ підписав тамтешній президент Володимир Путін. Очолить відомство Олег Савєльєв, управлінець Санкт-Петербурга. Головне завдання міністерства – спростити і пришвидшити економічну та політичну інтеграцію півострова до Федерації.